Шановні присутні, шановні колеги депутати, в місті Києві сьогодні йдуть справжні бойові дії. Гинуть сотні вбитих, сотні людей і тисячі поранених. Гинуть буковинці, гинуть чернівчани. Всупереч тиску громадськості і вимогам опозиції, режим Януковича намагається за будь-яку ціну залишити за собою узурповані повноваження. Не йде на відновлення конституційного ладу. В такий час ми, депутати Чернівецької міської ради, не можемо залишатись осторонь демократичних процесів, які проходять в країні. 21 депутат міської ради підписали звернення до секретаря міської ради Віталія Міхайлішина про проведення термінової позачергової сесії Чернівецької міської ради, на якій пропонується розглянути питання про позицію Чернівецької міської ради до подій в Україні. Але, на жаль, Віталій Михайлович поступив, як завжди, втік з робочого місця. На мої телефонні дзвінки, на дзвінки заступника міського голови він не відповідає. Тому більше як третина депутатів міської ради, керуючись вимогами частини 8 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та статті 37 регламенту Чернівецької міської ради, вирішили провести сьогодні позачергову сесію. Чернівецького міського голови у нас нема, секретар втік, сховався, проігнорував законні вимоги депутатів та на сесію не з'явився. В цій ситуації пропонується скористатися нормами, передбаченими частиною 3 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та частини 5 статті 43 регламенту Чернівецької міської ради обрати для ведення сьогоднішньої сесії тимчасову президію. Для голосування прошу депутатів зареєструватися. В залі присутні 41 депутат, сесія є правомочною. Ставлю на голосування пропозицію про обрання тимчасової президії для ведення позачергової сесії. Прошу депутатів голосувати. За обрання президії. Взагалі обрати президію, а потім персональний склад. Президію поки що, секретаріат. Скільки? Пропоную обрати тимчасову президію кількості трьох осіб. Зокрема, Кривич Мар'яну Олександрівну, Дучака Василя Степановича, Стецевича Олега Івановича. Володимирочку, давайте виберемо кількість трьох чоловік. Одне голосування, а персонально будемо вибирати. І другі пропозиції. Чому тільки ваша пропозиція? Я не згідний. Наша країна має свої права створити свої. Сформулюйте пропозицію. Зараз давайте спочатку поговоримо. Голосуємо за президію. За президію. Голосуємо. Прошу голосувати. Так, голосування кількість у складі. Три чоловіки. Ставлю на голосування питання про обрання президії в кількості трьох осіб. Голосуємо, будь ласка. За 39 рішення прийнято. Пропоную обрати тимчасову президію в кількості трьох осіб. Зокрема, як вказано було, Кривич Мар'яни Олександрівни, Дучака Василя Степановича і Стецевича Олега Івановича. Чи будуть депутатів заперечення і інші пропозиції? Прошу. Пропозиція Бондар Іван Іванович. Ще пропозиції, будь ласка. Максим Пасенко. Від фракції по чоловікові. Будь ласка, Олег Іванович. Шановні колеги, нашим регламентом передбачено, що тимчасова президія обирає в кількості 3-5 чоловік. Давайте проголосуємо в кількості 5 чоловік і оберемо від кожної фракції по одній людині. Прошу поставити пропозицію про кількість 5 чоловік, а потім вже будемо від фракції висувати людей. Прошу голосувати за обрання президії в кількості 5 чоловік. За 42 рішення прийнято. Всі разом, скажіть.
Сидорович. Від нашої України. І від фракції «Батьківщина». Чесанов. Чесанов Анатолій. Прошу голосувати за президію персональним складом в кількості 5 осіб, а саме депутати Кривич, Дудчака, Стецевича, Чесанова і Максимюка. Прошу голосувати. За 42 рішення прийнято. Прошу депутатів зайняти місце в президії і згідно регламенту визначити головуючого. Шановні колеги, президія обговорила внесену пропозицію головуючого на сьогоднішнє засідання Стецевича Олега Івановича. Проголосували всі від президії одноголосно. Прошу це питання внести на відповідності до регламенту на розгляд сесії та проголосувати сесійно. Прошу проголосувати за сьогоднішнього ведучого сьогоднішнього засідання Стецевича Олега Івановича. Головуючого. Головуючого. Прошу поставити на голосування. В Верховній Раді сидів на місці Шевченко, а ще на місці Бехалішина не сидів. Шановні депутати, дякую за довіру. На 45-ту позачергову сесію міської ради 6-го скликання запрошено заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів, керівників окремих виконавчих органів міської ради, голів районних у місті рад, прокурора міста, депутатів Чернівецької обласної ради, обраних від міста Чернівці, представників засобів масової інформації, представників громадськості. Позачергову 45-ту сесію міської ради 6-го скликання оголошую відкритою.
шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять нашого земляка Олександра Щербанюка та всіх полеглих на Євромайдані в місті Києві. Але життя триває, в нас сьогодні є і приємна подія. Дозвольте привітати від вашого імені нашого колегу Незборецького Ігоря Володимировича з днем народження. Для вирішення питань порядку денного нам необхідно обрати робочі органи сесії. Відповідно до частини 1 статті 53 регламенту Чернівецької міської ради обирається секретаріат. Пропозиції щодо його складу вам роздано. Чи є у депутатів заперечення, зауваження, чи персональний відвід від складу президії? Немає. Хто за те, щоб запропонований склад секретаріату сесії, обрати запропонований склад секретаріату сесії, прошу голосувати. Не працює рада. Шановні колеги, прошу пару хвилин уваги. Регламентом передбачені альтернативні способи голосування. У нас є... Прошу повторно поставити питання про затвердження запропонованого вам секретаріату нинішньої сесії. Голосуємо. Рішення прийнято за 33. Є пропозиція обрати лічильну комісію кількості 3 осіб. Немає заперечень? Я думаю, голосувати не потрібно. Пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії вам роздано. Чи є заперечення? Що? Давайте ми разом проголосуємо за пропозицію обрати лічильну комісію в кількості 3 чоловік запропонованому вам складі, який розданий депутатом. Немає заперечень? Прошу поставити на голосування. Не працює і в мене. Шановні колеги, дозвольте мені, як головуючому, порахувати кількість голосів. Ще раз. Не працює. Дозвольте мені... Шановні колеги, у випадку, згідно регламенту, у випадку тому, якщо не працює система Рада, сесія продовжується і голосується альтернативним способом голосування. Для того, щоб провести альтернативний спосіб голосування, треба обрати лічильну комісію. Дозвольте мені, як головуючому, порахувати кількість голосів, які будуть в
в сесійному залі проголосують за запропонований склад лічильної комісії. Немає заперечень? Немає. Прошу підняти руку, руки тих, того, за те, щоб хто за тих, хто за такий склад лічильної комісії. Прошу опустити. Хто утримався? Одноголосно 42 голоси для протоколу. Будь ласка. Будь ласка, є можливість зробити відключення, щоб люди перед міською радою чули, що це все відбувається? А ми пробуємо голосувати. А ми попрошуємо десь розуміти, міняти будуть. Немає можливості. Є можливість, Анатолій Анатолійович відповідає на ваші питання, як повідомляють мені працівники відділу, є можливість запросити певну кількість людей, 105-й кабінет, і транслювати через екран сесію тільки для тої кількості людей, яка поміститься в 105-му кабінеті. Вхід в міську раду вільний, всі, хто бажає, може зайти і дивитися трансляцію нашої сесії. Що з системою? Не працює. Переходимо далі. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку, переходимо до формування порядку денного. Шановні депутати, ми за секретаріат встигли проголосувати. Прошу секретаріат зайняти свої робочі місця. Дякую. Переходимо до формування порядку денного. Одна третя депутатів Чернівецької міської ради внесли пропозицію шляхом підписання відповідного повідомлення в міську раду провести сьогодні сесію з таким порядком денним. Пропозицію Чернівецької міської ради до подій в Україні. Прошу прийняти порядок денний з таким одним питанням за основу. Хто за, прошу підняти руку. Є зауваження. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що є доповнення в депутатів, пропонується про позицію Чернівецької міської ради до подій в Україні прийняти за основу. Лічильну комісію прошу рахувати голоси. Хто за, прошу підняти руки. Давайте, шановні депутати, перевіримо нашу систему і прошу натиснути кнопки реєстрація. В залі зареєстровано 44 депутати. Продовжуємо роботу в сесії. Ставлю на голосування при допомозі системи Рада пропозицію про включення за основу в порядку денному з одним питанням пропозицію Чернівецької міської ради до подій в Україні. Хто за, прошу голосувати. За 43 рішення прийнято. Чи є в депутатів доповнення пропозиції до порядку денного? Депутат Кривич Мар'яна. Шановні депутати, 2 грудня 2013 року під час проведення другого пленарного засідання 42-ї сесії міської ради
мною, головою фракції «Голос Свободи» Кривичем та керівником фракції «За Батьківщину» Каспруком у відповідності до вимог статті 55 регламенту Чернівецької міської ради публічно було внесено на розгляд сесії додаткове питання про дострокове припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина. Відповідне подання з проєктом рішень та письмовим обґрунтуванням нами з Каспруком було подано особисто Віталію Михайловичу. Замість того, щоб поставити на голосування питання про включення цього проєкту до вже затвердженого порядку денного, ним було сказано, що відповідно до чинного законодавства рішення буде опубліковано та винесено на наступну сесію. З того часу пройшло майже 3 місяці. Проєкт рішень на сайті міської ради так і не опублікований. І тому, оскільки ми передбачали, що Віталій Михайлович черговий раз допустить порушення законів та регламенту, то ініціювали опублікування цього проєкту рішення у засобах масової інформації. 5 грудня 2013 року о 19:19 проєкт рішення було розміщено на сайті інтернет-видання BookNews, і з цього часу минуло більше як 20 робочих днів до сьогоднішньої сесії, що відповідає вимогам частини 3 статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації. Враховуючи зазначене, керуючись пунктом 1 частини 1 статті 23 регламенту Чернівецької міської ради, вношу на розгляд сьогоднішньої сесії питання про дострокове припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Прошу поставити мою пропозицію на голосування. Шановні депутати, з мотивів голосування Анатолій Антонович Чесанов. Шановні колеги, перед тим, як ми повинні були розглядати порядок денний, нам не дали можливості по 3 хвилини виступити депутатам згідно регламенту Чернівецької міської ради. Я перепрошую. Я впевнений, що зараз немає жодної людини в залі, яка не засуджує тих дій, які відбуваються сьогодні в країні. Немає жодного депутата тут у сесійній залі, у кого не болить за ті жертви, за те, що взагалі спричинила влада сьогодні в країні. Я розумію, що зараз у багатьох людей тут є якісь амбіції. Я хочу, щоб ми тут трошки впустили пар і розуміли, що зараз йдуть основні питання, самі головні питання, які повинні засудити дію влади, які повинні припинити ті безчинства, які відбуваються. І тому зараз, якщо є тут люди в залі, які хочуть, прикро, що є в залі ті люди, які сьогодні ці тяжкі часи для країни, коли гинуть люди, коли гинуть українці, коли українців стріляють, хтось хоче довільнити свої власні амбіції. До чого тут це питання зараз взагалі піднімається? До чого? Сьогодні я спілкувався з молоддю на сходинках Чернівецької міської ради. Їх турбує одне – засудження дій. І все, що нам було сьогодні роздано, а це 5, я перепрошую, я нікого не перебивав. Підтримати провласний Майдан в місті Києві та народ України в його громадському супротиві проти злочинної влади. Вимагати від президента України Віктора Федоровича Януковича добровільної відставки в зв'язку з нездатністю забезпечити конституційні права та свободи громадян. Вимагати від голови Верховної Ради України терміново реєстрації та розгляду постанови про проведення повернення Конституції 2004 року. Звернутися до працівників місцевих правоохоронних органів, не застосовувати силу до учасників мирних зібрань в місті Чернівці, та не виконувати злочинних наказів, направлених проти громадян. Заборонити виконавчому комітету Чернівецької міської ради, секретарю Чернівецької міської ради, керівникам структурних підрозділів міської ради приймати будь-які рішення, що ущемлюють людські права та свободи мешканців міста Чернівців. Шановні колеги, я пишаюся тим, що на Україні є люди, які повстали проти режиму. Я пишаюся тим, що в Чернівцях є також такі люди. Я закликаю, я перепрошую. Шановні колеги, прошу уваги. Ганьба, я не знаю. Я прошу. Заспати треба, не
Я перепрошую. Дайте можливість депутату висловитись до кінця. Анатолій Анатолійович. Я тільки що сказав, Анатолійович, прошу депутатів, дайте можливість. Я прошу вас завершити, ви вже більше, ніж 3 хвилини говорите. Жодна влада і жодна боротьба за владу не вартує життя людей. Жодна влада не вартує. Я не розумію, чому досі президент... Я перепрошую. Говорить про що? Ви спілкувалися з мовою. Шановні... Я прошу присісти, будь ласка. Ми надамо вам можливість виступити, як тільки буде можливість. Шановні Анатолій Анатолійович. Я перепрошую. Я не закінчу. Завершуйте, Анатолій, будь ласка. Я скоро вже закінчу. Будь ласка. Є регламент Чернівецької міської ради, який дає можливості кожному депутату висловити власну думку. Я виступаю від імені депутатів фракції «Батьківщина» в Чернівецькій міській раді. І я перепрошую. Ганьба, я не знаю, яка ганьба. Ганьба... Анатолій Анатолійович, я прошу завершувати. Ви завершили? Може закінчити. Ви вже третій раз завершуєте. Мені не дають можливості, я перекриваюся. Говоріть, будь ласка. Полеміка? Ну ви говоріть. Полеміка чи виступ? А не обговорюйте. Говоріть, вам надано слово. Тому я прошу, будь ласка, всіх підтримати пропозицію Чернівецької міської ради, те рішення, яке було нами, всіми тут затверджено. Шановний Анатолій Анатолійович, хвилиночку уваги. Шановний Анатолій Анатолійович, ми зараз розглядаємо формування порядку денного. Проект рішення, який нам розданий, ми будемо розглядати, обговорювати і приймати після того, як ми затвердимо і включимо його до порядку денного. Поки що порядок денний не сформований. Ви висловились, дякую. Хто ще бажає висловитись? Депутат Ковнакова. Шановне товариство, я звертаюся до... Я звертаюся до тих, хто ще захоче брати слово в такому ключі, як ми тільки що почули. Лобістів партії регіонів і бандитів, будь ласка, прошу або покинути залу, або показати справжню свою громадянську позицію і підписати звернення за відставку Михалішина. Це особисто до вас, Анатолій Анатолійович. Дякую. Чи є ще пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування пропозицію депутата Кривич про включення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михалішина Віталія Михайловича. Прошу голосувати. За 35 рішення прийнято. Шановні колеги, ставлю порядок денний в цілому з доповненням, які в нас... Шановні присутні, ми можемо... Прошу уваги, я все чую. Шановні присутні, до вашого... Юрій Олексійович. Шановні присутні, дуже важко сидіти тут і вести сесію і вислухати всіх. Ще раз кажу, всі, хто бажає сьогодні висловитись на сесії, всім буде надано слово. В Чернівецької міської ради, в системі ради немає можливості висвічувати поіменно, є тільки пофракційно. Ставлю на голосування затвердження порядку денного в цілому. Хто за, прошу голосувати. За 40 рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Проект рішення вам роздано. Його ще озвучив Чесанов Анатолій Анатолійович. Пропоную прийняти його за основу.
Прошу голосувати. За 40 рішення прийнято. Чи є в депутатів бажання висловити з цього питання? Просять виступити доповідача. Будь ласка. Перед тим, як Олексій Павлович дойде, в зв'язку з включенням до порядку денного прошу організаційний відділ розмножити і роздати проекти рішень з приводу другого питання порядку денного. Олексій Павлович, будь ласка. Шановні колеги, сумом хочу повідомити, нагадати вам про те, що ми вже закликали і Верховну Раду, і Президента зупинитись, прийняти максимальні зусилля для того, щоб конфлікт був вичерпаний мирним шляхом. Це звернення так вони і не побачили, Віталій Михайлішин його заветував. Відповідно, вноситься повторно вже з урахуванням нових реалій. Якщо є якісь доповнення по тексту, по суті, прошу вносити пропозицію. Запитання, Антон Анатолійович, будь ласка. За секретаря Чернівецької міської ради, це таємне голосування? Згідно регламенту... Антон Анатолійович, ми звернення зараз і вимоги до президента, до Верховної Ради. Ні, я просто хочу, щоб це під час підготували, юристи підготували нам інформацію. У вас по тексту звернення є? Немає. Шановні колеги, проєкт рішення вам роздано. Чи є ще в когось доповнення, зауваження до розданого проєкту рішення? Немає. Прошу поставити на голосування проєкт рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Прошу зупинити. Шановні колеги, ми розглядаємо перше питання порядку денного. Проект прошу організаційному відділу роздати проект рішення. Дайте мені для озвучки проект рішення. Анатолій Анатолійович його зачитав. Я ще раз вам розповім. Питання ставиться таке. Пропозицію Чернівецької міської ради до подій в Україні. Зачитую проект рішення. В місті Києві йдуть справжні бойові дії. Гинуть люди. Тисячі поранених. Всупереч тиску громадськості і вимогам опозиції, режим Януковича намагається за будь-яку ціну залишити за собою узурповані повноваження, не йде на відновлення конституційного ладу в Україні. Виражаючи волю територіальної громади міста Чернівці, Чернівецька міська рада вирішила: перше, підтримати повсталий Майдан в місті Києві та народ України в його громадському спротиві проти злочинної влади. Друге, вимагати від президента України Януковича добровільної відставки в зв'язку з нездатністю забезпечити конституційні права та свободи громадян України. Третє. Вимагати від голови Верховної Ради України термінової реєстрації та розгляду постанови про повернення до Конституції 2004 року. Четверте. Звернутися до працівників правоохоронних органів не застосовувати силу до учасників мирних зібрань в місті Чернівці та не виконувати злочинних наказів, направлених проти громадян. П'яте. Заборонити виконавчому комітету Чернівецької міської ради, секретарю Чернівецької міської ради, керівникам структурних підрозділів міської ради приймати будь-які рішення, що ущемлюють людські права та свободи мешканців міста Чернівці. Такий проєкт рішення. Ставлю даний проєкт рішення в цілому, якщо немає у вас зауважень. Є зауваження. Депутат, хто там перший? Зауваження, ви не секретар міської ради, а
проекті рішення записано секретар міської ради. Відповідно до регламенту рішення буде підписано всіма членами тимчасової президії. Хто за те, що прийняти в цілому проект рішення з питання пропозицію Чернівецької міської ради до подій в Україні, зачитаного мною і розданого вам, прошу голосувати. За 42 рішення прийнято. Переходимо до другого. Будь ласка. По фракційна. Перше фракційна, друге розпорядження, будь ласка, розрахувати поєднання голосування. Розрахувати, вона є можливість. Прошу показати по фракційне голосування. Людям віддати на площу. По фамілії. Шановні депутати, після оформлення протоколу та підписання відповідного рішення, згідно регламенту, кожен з депутатів має право отримати письмову роздруківку поіменного голосування. Прошу діяти і вимагати це від меж. Ми зараз проводимо сесію, то після сесії, коли це буде завершено, протокол підписаний, тоді ми це зробимо. Прошу. Перед міською радою зібралася дуже велика кількість людей, і тому я прошу зробити перерву і оголосити те, що ми тільки що проголосували. Тільки що, там присутні 45 чоловік. Тоді ми робимо перерву. Тоді ми... Шановні колеги, дозвольте, депутат Чесанов надав пропозицію. Я просив би організаційний відділ надати представникам громадськості, студентів, які присутні ті, тут, проєкт рішення проголосований. Вони поступлять так, як це вони вважають за потрібне. Вийдуть і зачитають даний проєкт рішення, прийнятий нами міською радою. Дякую. Я ще раз говорю. Після сесії ми роздрукуємо прізвище і опублікуємо прізвище депутатів їх на сайті Чернівецької міської ради. Цього достатньо буде? І роздати керівникам фракції. З мотивів голосування ще є бажаючі виступи? Немає. Ходимо до другого питання, другого порядку денного. Шановні депутати, переходимо до другого питання порядку денного про дострокове припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради. Проект рішення та обґрунтування до проекту рішення вам роздано. Відповідно до частини 5 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження секретаря міської ради можуть бути припинені достроково за рішенням ради. Згідно частини 3 статті 126 нашого регламенту Чернівецької міської ради, рада може припинити повноваження секретаря більшістю депутатів від загального складу шляхом таємного голосування. Для того, щоб організувати і провести таємне голосування і вирішити питання, пропонується оголосити перерву на 30 хвилин. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб зробити перерву на 30 хвилин для підготовки бюлетені, кабіни для голосування? Прошу голосувати. Хто? Прошу зняти. Шановні колеги, прошу уваги. Шановні колеги, прошу уваги.
голосування частина стаття 5 закону про місцеве самоврядування статті. Статті 50-ї закону про місцеве самоврядування говорить про те, що припинення повноважень, дострокове припинення повноважень секретаря міської ради здійснюється рішенням ради. Але в нас є регламент, яким ми визначили, зокрема, частина 3 статті 126 нашого затвердженого регламенту, який чинний, і регламент трактує наступне, що рада може достроково припинити повноваження секретаря більшістю депутатів від загального складу шляхом таємного голосування. Давайте будемо діяти відповідно до регламенту. Відповідаю депутатам, що таємне голосування передбачає собою вкидання бюлетенів і заповнення їх шляхом таємності кожним окремим. Ми можемо, як це робили колись при... коли Миколу Трохимовича тут знімали, поставити тут відповідну чашу і кожен з депутатів, роздати депутатам тут на місці бюлетені для голосування, і кожен з них запустить і опустить їх в ту чашу, яка є при присутності громади і депутатів. Немає таких заперечень? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб обрати місцем таємному голосування по розгляду питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради зал засідань, прошу голосувати. Щоб поставити повторно на голосування ще раз. Шановні депутати, система не працює. З мотиву голосування Чесанов. Шановні депутати, ставлю на голосування іншу пропозицію. Це регламент. Хвилиночку. Я пропоную, що кожен з депутатів, ми поставимо кабінку голосування відповідному кабінеті навпроти, а вкидання бюлетені буде проводити в залі засідань. Годиться такий варіант? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб місцем вкидання бюлетенів для таємного голосування визначити зал засідань, прошу голосувати. Шановні, присядьте, будь ласка. Присядьте, шановні. Присядьте, будь ласка, зараз на присядьте, будь ласка, шановний. Шановні представники територіальної громади. Ви сьогодні зранку поставили вимогу і не на одному майдані вирішити питання дострокового припинення повноважень секретаря міської ради. Для того, щоб припинити достроково припинити повноваження міської ради, ми повинні дотриматись певної процедури. Я вас дуже прошу не мішати депутатам міської ради, а дочекатись на тобі, набратись терпіння. Тому що секретар міської ради не прийшов сюди і не написав заяву, щоб його...
і все. Прохання. Прохання, я прошу, прошу вас присядь. Присядьте. Шановні депутати. Шановні депутати. Шановні депутати, таємність голосування полягає в тому, щоб людина, яка заповнює бюлетень, зайшла в кабіну для голосування і його заповнила. Таємність голосування ми збережемо там, в сусідньому залі, в сусідньому кабінеті, де буде поставлена кабінка для таємного голосування. Кожен із вас зможе зайти туди з бюлетенем, який ви отримаєте під розписку, і заповнити його там. Після цього місцем вкидання бюлетенів пропонується зал, сесійний зал. Чи немає заперечень проти такої пропозиції? Ще раз повторюю пропозицію. Місце таємне голосування в кабіні, у кабінеті напроти. Місце вкидання бюлетенів в сесійній залі. Немає заперечень проти цього? Немає. Прошу голосувати. Прошу поставити на голосування. База не працює. Прошу, шановні депутати, міняємо схему голосування. Голосуємо руками. Хто за те, щоб визначити місцем таємного голосування кабінет напротив, а місцем вкидання бюлетенів в зал засідань, прошу підняти руку. Тут голосувати. Не бійтеся народу. Прошу упустити. Хто проти? Утримався. Для протоколу 40 чоловік голосувало попередньо. 44. Мар'яна Кривич. Можна трішечки тихіше, шановні представники територіальної громади, хочу до вас особисто звернутись, до вас, народе наш чернівецький, послухайте мене, будь ласка, перед перервою. Зараз дехто з наших депутатів спробує щезнути в невідомому напрямку протягом цієї 30-хвилинної перерви. Тому я звертаюсь до представників громадськості для того, щоб вони забезпечили наявність всіх депутатів, які зараз присутні на даний час. Перерви. Тобто прошу послідкувати за виходами з приміщення міської ради. Дякую. Віталій Михайлович, нету наручники, відміняю. Шановні депутати. Де нашли ви? Шановні депутати. Депутат. Дякую, Ігор Павлович. Справа в тому, що всі процедурні моменти по таємному голосуванню здійснює лічильна комісія. Організаційний відділ допоможе їм це зробити, але тільки що поступило уточнення. І я прошу вас переголосувати. Ми будемо, кабіна для таємного голосування буде встановлена в кабінеті Паскаря. Голосування тут. Прошу ще раз. Руками проголосувати за пропозицію про те, щоб провести видача бюлетні буде проводитись в прийомні для Паскаря. Це визначає лічильна комісія. Голова лічильної комісії після перерви стане на трибуну і розкаже нам процедуру проведення таємного голосування. Але для цього треба підготовитись і визначити, де і місце. Того я поставлю на голосування. Хто за те, щоб провести таємне голосування в кабіні, в кабінеті Паскаря і вкидання бюлетенів в сесійному залі, прошу підняти руки. Лічильна комісія, прошу приступити. Прошу порахувати.
Ігор Павлович, скільки? Хто утримався? Хто проти? Хто проти? Немає. Скільки? 43 за, один утримався, проти 0. Прошу внести в протокол секретаріату. 43 за, один утримався. Розумію. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, я прошу лічильну комісію і організаційний відділ підійти сюди до мене. Для депутатів оголошується перерва на 30 хвилин.